Ти, Боже, люд мандрівний, кращою пшеницею годує свій народ і медом із скелі насичує. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь з вами. І Богою. Сьогоднішня неділя – це є особливий день, коли ми святкуємо урочистість Пресвятого тіла і крові Христа, День Євхаристії, День Найсвятішого Сакраменту. Це той момент, коли ще раз хочемо дякувати Богу за Пресвяту жертву Його, також за те, що ми можемо бути сопричасниками Його тіла і крові і мати поживу на вічне життя. Тому просимо Бога, щоб пробачив нам провини наші, і в знаку, в обряді окроплення священою водою, щоб Господь ще раз омив нас з усілякої провини і відновив в нас джерело своєї благодаті, дар таїнства святого хрещення. Возлюблені брати і сестри, смиренно благаємо Господа Бога нашого, щоб Він благословив цю створену воду, якою ми будемо окроплені на спомин нашого хрещення. Нехай Він сам відновить нас, щоб ми були вірні Духові Святому, якого ми отримали. Всемогутній вічний Боже, Ти хочеш, щоб водою, котра є джерелом життя і засобом очищення, були очищені також і наші душі, щоб вони отримали дар вічного життя. Просимо Тебе, благослови цю воду, якою ми будемо окроплені в Твій день, Господи. Віднови в нас джерело своєї благодаті і охороняй від всякого зла наші душі і тіла, щоб ми могли з чистим серцем наблизитись до Тебе та отримати Твоє спасіння через Христа Господа нашого. Нехай всемогутній Бог очистить нас від гріхів і вчинить, щоб завдяки Євхаристійній жертві ми удостоїлися участі в трапезі Його царства. Амінь. Слава Вовишній Богу, і на землі мир людям добро і Божі. Тебе, подяку тобі складаємо, бо велика слава Твоя. Господи Боже, Царю Небесний, Боже Отче Всемогутній, Господи Сину Єдинородний, Ісусе Христе, Господи Боже, Анче Божий,
забере гріхи світу, помилуй нас. Що бере гріхи світу, прийми благання нас. Що сидиш праворуч Отця, помилуй нас. Лише ти святий, лише ти Господь, лише ти Всевишній Ісусе Христе, зі Святим Духом Отця. Молімося, Господи наш Боже, Ти в Пресвятому таїнстві залишив нам спомин своїх страстей. Дай нам так вшановувати святі тайни Твоїх тіла і крові, щоби ми могли безустанно пожинати плоди Твого відкуплення, котрий живеш і царюєш з Богом Отцем в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Амінь. Читаю сни людям. Тих днями Мефіседек, цар Солому, виніс хліб і вино, вів у священ Бога Всевишнього. Поблагословив його і мовив: «Хай благословен буде Авраам Богом Всевишнім, що сотворив небо і землю. Благословен хай буде Бог Всевишнім, що видав вороги свої тобі в руки». І дав йому Авраам десяту частину всього. Це є слово Боже. Дякую.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава тобі, Господи! Ісус розповідав натовпу про Царство Боже та оздоровляв тих, що потребували того. День почав схилятися, і 12 підійшли до Нього та й кажуть: «Відпусти людей, хай ідуть по хуторах та селах, що навколо, і знайдуть собі притулок та поживу, бо тут ми в пустому місті». А Він їм каже: «Дайте ви їм їсти». Ті відповіли: «У нас усього 5 хлібів і 2 риби. Хіба що підемо та купимо поживи для всього народу цього?» Було їх, бо яких 5000 чоловік. Ісус сказав до своїх учнів: «Розсадіть їх гуртами по 50 приблизно. Вони так зробили і усіх розсадовили. А Він узяв 5 хлібів і 2 риби, і, звівши вгору очі, поблагословив їх, поламав і давав учням, щоб вони клали перед народом. Усі їли донасито і зібрали ті кусні, що у них зосталися – 12 кошів. Це є слово Господнє. Нехай слова Святої Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Кохані Христі, брати і сестри, наші міністранти, дорогий пів, чи всі парафіяни, кохані Божі діти. Сьогодні маємо Євангелію від Луки, це 9 розділ, і одно з розмноження хліба. Ми знаємо цю ситуацію, коли Ісус на пустині розмножує хліб. Є принаймні 2 описи цього, але хочемо собі зробити таке порівняння між хлібом цим насушним і євхаристійним. Можемо пригадати собі пророка Ілью, котрий був посланий до Сарепти, до одної вдови, яка своїм сином мали вже, так скажемо, по-людськи вмирати, бо не мали що їсти. І вона мала зробити останню їжу, якісь там блінчики, щось на печі, подкломики на польській мові, хто читав Біблію. І він приходить і каже: «Зроби раніше мені поживу, а потім зробиш собі і синові». І знаємо, що 3,5 роки не було дощу. Ілля проживав в них, і постійно хліб в них був, тому що мука і олія не вичерпувалися. Це ще дуже багато сотень років до приходу Ісуса Христа. А вже тоді була ця така передвісна ситуація, де Бог показав, наскільки цей хліб є важливий для людини. Але теж, наскільки Богові є важливо, щоб людину не залишити без хліба. Друга ситуація – це манна на пустині. Коли Ізраїль виходив, то теж Бог подбав про це, щоб вони мали що їсти. Тепер читаємо в Євангелії про розмноження хліба на пустині. Є багато різних доказів, вже таких свідчень пізніше про такі чудеса, які відбуваються і в сьогоденні. Колись одного разу, як я був на паломництві в Меджугор'ї, там розповідав нам єпископ Запоріжжя, ксьонцбіскуп Ян Собілу, що під час війни, коли ще була Чорногорія чи Югославія, це зараз вже Боснія і Герцеговина, тоді
в одного чоловіка було м'ясо, і до нього приходили люди купляти м'ясо, тому що під час війни не було ні базару, нічого, і вони не мали можливості ні в магазинах, ніде його придбати. А хтось знав, що вони перед війною якраз, чи в останній день, там зарізали теля. І що цікаво, під час цілої війни вийшлося так, що всі люди приходили до нього це м'ясо купувати, ніколи воно не закінчувалося. Це є таке одно з чудес, яке є доказане. І от іменно там, де є це святе місце, де є санктуарій Матері Божої, там нічого ніколи не було пошкоджене, тільки на полі, ось там за селом, за цим містечком, паслася корова, і тільки одна корова загинула. Так написано в історії. Це було в 90-х роках, 90 з чимось там років. Це треба десь подивитися, чи 96-й, 7-й, десь такі роки, коли ця війна була. Власне, тоді це чудо люди бачили, що Господь їм зберіг життя. Сьогодні ми бачимо цей приклад в першому читанні Мелхізедека. Круль Шалему, там по-українськи. Мелхізедек, цар Салему, який прийшов з хлібом і вином. І що цікаво, Ісус Христос відноситься, а це з книги Буття, це є скільки років перед Ісусом Христом. І Він, коли встановляє Євхаристію, коли перший раз відправляє службу Божу, Ісус Христос, Він бере приклад з цього Мелхізедека. Тобто це настільки було важливе, що Бог не міняє якоїсь такої програми літургійної. Тільки те, що вже було, так як Ісус пізніше скаже, я прийшов виконати закон, а не знищити. І Ісус теж бере ці самі дари і на них відправляє першу Божу службу. Пізніше святий Павло описує коринтіянам про Євхаристію. Лист до коринтян є дуже важливий в чому? Тому що Коринт – це, як правильно сказати, не тільки місто, але ціла округа, чи ціла якась область, район, ціле це поселення, воно було так, як в нас, наприклад, Крим, де були кораблі, де була ціла затока, скажімо, море, і там була велика торговля. І настільки люди були вже, так треба сказати, по-простому помішані на цій торговлі грошах, що вони вже і людьми торгували, і самі продавались, і грішили, Бог знає, що робили. Тому, коли ми читаємо лист до коринтян, там дуже багато буде сказано про пошану до людини, про те, що тіло людини – це є храм Духа Святого. І дуже буде багато сказано про сім'ю, про подружжя. І святий Павло навіть буде казати, що церква, костюм, спільнота християнська – це так, як подружжя. І буде порівнювати, що так, як чоловік любить дружину, так Ісус Христос любить свою церкву. Він іншого порівняння не знайде, тільки в такий спосіб буде говорити, промовляти до них, проповідувати, щоб вони зрозуміли, що так, як людське тіло, організм, все є пов'язане між собою, що пізніше, як ми не раз чуємо в читанні, що рука не може сказати, що я не хочу нічого працювати, нога не може там супротивитись голові, голова не скаже, що мені там руки не треба. Тобто все є в такій гармонії. І він буде пояснювати, святий Павло, що церква Божа – це Христове тіло. Так воно має взаємно бути. Так як нас чи очі болять, чи зуби болять, то відомо, що ми йдемо цілим тілом до лікарні, так? Нема там, ну хіба що в когось там протез стоїть, не то може дати внукові сказати, на занеси до больниці, хай не перемонтірують. Ну але очі, вуха, горло ніхто так не зробить. Ціле тіло йде до лікарні, щоб лікуватись. І так святий Павло каже, що це має бути церква така. Якщо в когось якась ситуація, якась біда, всі мають за це думати. Нема так, що там комусь горе, хай собі там переживає. Ось, і це є дуже важливо. І коли ми сьогодні святкуємо урочистість тіла і крові Христової, ми так насправді святкуємо День
нашої церкви, День Костьола, тому що це є тіло Боже. І ми кожен з нас хочемо себе бачити в цьому Божому організмі. А з другої сторони, хочемо теж розуміти, наскільки це тіло Боже є для нас важливе. Тут можна дуже багато прикладів давати, але, наприклад, візьмемо хоча б одного когось святих, наприклад, святу Варвару. Вона була в якомусь там замку, в вежі замкнена, бо батько супротивлявся, що вона дуже побожна. І він не хотів, щоб вона вірила в Ісуса Христа, закрив її, тобто приказав казнити, закрив її в вежі. І є цей опис її історії життя, що сам ангел приходив, приносив її причастя, бо вона так дорожила святою службою Божою і мала можливість від самого ангела приймати тіло Христове. Чи, наприклад, свята Клара, яка жила ще в тоді, коли не було телевізорів, взагалі слово телебачення не було такого поняття, і вона є сьогодні покровителькою телебачення, тому що була дуже хворою в монастирі, і коли відправлялась Божа служба, вона хотіла мати цю участь, то на стіні в неї в келії, в кімнаті, вона бачила все те, що відбувається в храмі. Тобто таке було чудо, можете собі десь навіть прочитати про святу Клару. І таке чудо її Господь вчинив. І, власне, ця свята, яка ніколи в житті не бачила телевізора, яка не мала поняття, що таке якась там антена, чи пульт, чи відеокасета, чи що-небудь, вона є сьогодні покровителькою телебачення, тому що в такий спосіб Господь дав людині пережити цю літургію, на якій вона не могла фізично бути. Ось для того ці приклади нам сьогодні потрібні, щоб ми насправді дорожили тілом Господнім, щоб ми зробили все в своєму житті можливе, щоб не втратити цієї єдності Євхаристійної з Ісусом Христом. Може, ще один такий приклад про святого Яна Павла ІІ, Папи Римського. Коли був Великий Четвер, і пізніше вже Папа Римський Бенедикт, ще тоді як кардинал, він приходив з причастям до святого Яна Павла ІІ, щоб уділити, то він тоді став на коліна, чи це була Велика П'ятниця, чи Страсний Четвер, і в цей момент там ці священники, які йому допомагали, казали: «Ой, чи ви сидіть, ми потримаємо вас на три клякати», а він каже, що це є живий Бог, я мушу перед Богом клякнути на коліна. І ці слова потім обігли цілий світ, що людина, котра була на інвалідній колясці, яка не могла ходити, взагалі на святе причастя стала на коліна. І це є вираз такої поваги, що там є живий Бог, що Ісус Христос приходить до нас в Євхаристії. І тому сьогодні це свято ще раз повинно нам допомогти мати таку вірність Богові, старатися завжди приймати святе причастя, дорожити ним і насправді просити Бога, щоб ми ніколи не лишились без Євхаристії, без Бога, щоб ми завжди були достойні прийняти Господа і ніколи нам цього святого причастя не забракло. Про це сьогодні також просимо Бога. Амен. Дякую за увагу. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед всіма віками. Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося,
Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком. Пілатом і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, нісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих. А його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорить з пророків, і в єдину святу Вселенську і Апостольську Церкву ісповідую одне хрещення, пущення гріхів, очікую воскресіння Хай нас, Господи. Молімося за життя. Твою любов до єдиного Христа розпалила серця всіх священників істинною ревністю у служінні Господу. Тебе просимо. Молімося за всіх католиків, щоб вони у Євхаристії знаходили дотримуватися заповідей Божих. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за всіх голодних, щоб заможні християни вміли ділитися з ними хлібом насущним. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за всіх померлих вірних, щоб Господь подарував їх повнотою свого відкуплення. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за нас, щоб, приймаючи тіло і кров Господа Христа, який примирив нас із Богом Отцем, ми обдаровували любов'ю кожну людину. Тебе просимо. Вислухай нас. Довіримо Господу всі наші інтенції, наші до наших парафій, наші дітей, наші родини. Просимо про те, що ми завжди з любов'ю, реальністю, відносили до святого причастя. Ти старалися з'єднані з Богом, поєднані через сповідь, Святу Комунію. Також молимося тих, хто нас помолив, попросив. Просимо за живих, за померлих, за ті всі інтенції, нам дає Господь, хоче нас почути. Тебе просимо. Господи, ти відкарився та вішав, доказ своєї любові, прийми. Вияви наші вірності і вчини, щоби ми, здаючи тобі шану на землі, не могли прославляти тебе в небі, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Моліться, брати і сестри, щоб мою і вашу жертву прийняв Бог Отець Всемогутній. Нехай Господи наш Боже, уділи милостиво своїй церкві дарів єдності та миру, містичним знаком котрих є принесені дари через Христа Господа Бога нашого. Господь з вами. Вгору серця. Подяку складаймо Господу Богу нашому. Воістину достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, святий Отче, всемогутній, вічний Боже, через Ісуса Христа, Господа нашого. Він хотів, щоби вічно тривала пам'ятка спасенної жертви Христа. Тому, споживаючи з апостолами останню вечерю, як непорочного агнця, приніс себе самого, приніс тобі себе самого в угодну жертву досконалої прослави. У цьому невинному таїнстві ти годуєш і освячуєш своїх вірних, щоб людей, які живуть на одній землі, осявала одна віра і єдина одна любов. Ми завжди приступаємо до трапези Твого дивовижного таїнства, щоб наповнені благодаттю з неба уподібнюватися до Христа нашого небесного взірця. Тому небо і земля співають тобі нову пісню возвеличення, і ми з всіма воїнствами ангелів прославляємо тебе, безустанно взиваючи. І земля слави Твоєї, Осанна Вовишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Осанна Вовишніх. Воістину, святий Ти, Боже, і слушно славить Тебе все Твоє створіння, бо через Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, силою Святого Духа Ти все животвориш і освячуєш, та не перестаєш збирати свій народ, щоб від сходу сонця аж до його заходу він приносив Твоєму імені чисту жертву.
Тож смиренно благаємо Тебе, Боже, освяти Святим Духом ці дари, які ми Тобі приносимо для освячення, щоб вони стали тілом і кров'ю Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, за велінням котрого ми звершуємо ці тайни. Він бо тієї ночі, в яку його було видано, взяв хліб і, складаючи Тобі подяку, благословив, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане». Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи Тобі подяку, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин». Це велика тайна віри. Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе. Сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі. Господи, споминаючи спасенні страсті Твого Сина, а також Його чудесне воскресіння і вознесіння на небо, та очікуючи другого Його пришестя, приносимо Тобі серед подячних молитов цю живу і святу жертву. Поглянь, просимо на приношення Твоєї церкви і, розпізнавши жертву, принесенням якої Ти схотів умилостивитись, вчини, щоб ми, поживлені тілом і кров'ю Твого Сина, наповнені Його Святим Духом, стали одним тілом і однією душею в Христі. Нехай Він нас учинить вічним даром для Тебе, щоб ми отримали спадщину з Твоїми вибраними, насамперед із Пресвятою Дівою Богородицею Марією, зі святим Йосифом і пречистим обручником, з блаженними апостолами і славними мучениками, з нашими покровителями та ангелами і всіма святими на постійне заступництво, котрих перед Тобою ми покладаємо свою надію. Просимо Тебе, Боже, щоб ця жертва нашого примирення з Тобою принесла мир і спасіння усьому світові. Зміцни у вірі та любові Твою церкву, подорожуючу по землі, разом з Твоїм слугою, нашим папою Франциском, з нашим єпископом Леоном, єпископом Радославом, з єпископським станом, з усім духовенством та з усім народом Твого володіння. Вислухай милостиво молитви Твоїх вірних, котрі з Твоїй волі предстоять перед Тобою. В милосерді своєму, добрий Отче, з'єднай із собою всіх своїх дітей, розпорошених по всьому світі. Прийми милостиво до свого царства наших померлих братів і сестер та всіх, котрі Тобі подобалися та відійшли з цього світу. Надіємося, що разом із ними ми будемо там вічно радіти Твоєю славою. Через Господа нашого Ісуса Христа, через котрого Ти обдаровуєш світ всякими благами. Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже, Отче всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Амінь.
Молімося до нашого Отця Небесного, як навчив нас Ісус Христос. Отче наш, визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки. Господи Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам: мир залишаю вам, мир мій даю вам. Просимо Тебе, не зважай на гріхи наші, але на віру своєї церкви і згідно з Твоєю волею благоволи обдарувати її миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Мир Господній нехай завжди буде з вами. Передайте один одному знак миру. Посягнець Божий, що бере на себе гріхи світу, блажені запрошені на вечерю Агнця. Господи, я недостойний, щоби Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому, говорить Господь. Сьогодні постараємося прийняти святе причастя з такою любов'ю, вдячністю Богові за дар Євхаристії. Просимо, щоб ми завжди були вірні Богові в цьому супричасті, щоб завжди Господь перебував в нашому житті. В цьому причасті святому хочемо довірити всіх нас, наших рідних, наші сім'ї, парафію, всіх тих, хто є далеко від Бога, просячи про навернення для них, про супричастя разом з Господом, щоби також пізнали цю Божу любов і перебували з Господом. Thank you.
Христос нам дай жив, пожив. Щоби ми у вічності раділи повнотою участі в Божому житті, яку на землі провіщає прийняття Твоїх найдорогоцінніших тіла та крові, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Господь з вами. Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Пресвята жертва звершена. Богу хай буде. Ще на хвилиночку присядьте на оголошення парафіальні. Сьогодні маємо тіла і крові Христа, урочистість. В Ружні є відпуст, як хтось би мав таке бажання, може вас забрати на відпуст і потім навіть привезти. Так що собі подумайте, хто би виявив таку мрію свою, то є це можливе. В наступному цьому вже тижні, який розпочинається, маємо ще є два свята – серце Ісуса і серце Марії. І таке питання до вас, як би ви на це дивились, чи маєте можливість прийти на службу, чи хотіли би і на котру годину, то можемо якийсь день вибрати. Може бути так, що в неділю вже будемо правити, а може бути, що чи в суботу, чи в п'ятницю. Наскільки вам це є можливе і по своїх обов'язках домашніх чи робочих, як ви на це дивитесь, то можемо організувати службу Божу. Ну, не обов'язок, але так, як ми завжди питаємо, так, як є можливість, можемо приїхати. То теж собі можете, не мусите зараз говорити, можете собі ще подумати. І на завершення вже будемо виходити з костьола, то
собі обговорити між собою і сказати, щоб я знав, що далі в зарудинцях теж виявити. Це буде то. Сьогодні літання, не знаю, читали, не читали ще. Може, скоренько проспіваємо. Якщо ми можна, то в тих великих книжках є більше букви. Можете знайти десь 200, не помню, 60 якась сторінка. До серця Ісусова. То собі заспіваємо літанію, Святий Боже, і пісню на завершення. Це буде такий вираз нашого почитання Богові серця і серце Боже. 247, добре. То можемо заспівати літання і потім ви знаєте, яку мелодію, цю мінорну, мажорну, не помните. Давайте сьогодні веселий день, то мажор заспіваємо. А якщо можете, то в телефоні попробуйте.
Отче. Колись буде пригодиться. Дякую.